20-річні назавжди. Так в пам'яті закарбується образ хлопців, які служили в Афганістані. 24 роки минуло відтоді, як останній солдат покинув територію війни. Тепер у річницю згадують тих, кого вже більше не побачать, і зустрічаються з тими, хто повернувся. Пам'ятну зустріч провели і в Марганці. На неї приїхав народний депутат України Олег Царьов. Слухала спогади афганців та бачила, як їх вітали, і наша знімальна група. Да, это страшно умирать. Когда так надо возвратиться. Так, хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто не повернувся, їх друзі, рідні та просто небайдужі. У Марганці залишилося більше 200 мешканців, які прийшли ту сувору школу. Один з них – Віктор Анатолійович. Він служив на перевалі Саланг, охороняв дорогу, якою йшли каравани з Радянського Союзу до Кабула. Тричі на тиждень його підрозділ залишали вічнавіч зі смертю. Нас висаджували БТРами, коли вже смеркалось ближе к ночі, ми розсаджувались в ущельях і в ожиданні караванів, які повинні були то ли с оружием, в зависимости от того, какие разведданные были. И наша задача была уничтожить эти караваны. З дорогою пов'язана служба в Афганістані і в Ігоря Борисовича. Чоловік супроводжував колони з вантажем, що йшли з Іраку до Кандагара. Багато спекотних боїв пам'ятає, проте згадує і світлі моменти. Вони хоч рідко, але також були. Як то, наприклад, концерти зірок. На бойові дії приїжджав навіть Розенбаум, у нас був, виступав, да, поставили два КАМАЗа, согнали. Він приїхав і, мабуть, часа 2-3 він давав концерт. В пустині стояв, сиділи вокруг і смотрели. Концертом порадували і сьогодні. Обійшлися без Розенбаума, власними силами, зате щиро. Щирі слова пролунали і від народного депутата України Олега Царьова. Люди, які були на війні, які бачили смерть, вони остро відчувають, що таке добро, що таке зло. І те, що за зло треба наказувати, а за добро треба вступатися. Вони знають, що таке, вони знають, що в житті важливо, що не важливо. Не вірте тим, хто говорить, що це було марно, додав народний депутат. Та показав червону зірку, яку завжди у пам'ять про ті події носить на вилозі піджака. А далі перейшов до подарунків, з якими приїхав до афганців Марганця. Ольга Сидоренко, Гаррі Вагнер, деталі.